Оперує військовослужбовців не лише в госпіталі, а й в полях. Це запорізький хірург Юрій Міхеєв. До команди медзакладу приєднався торік влітку. До цього працював в міській медичній академії післядипломної освіти, доцентом кафедри хірургії. Лікар згадує, адаптувався до іншого темпу роботи досить швидко. Проводив операції, яких в цивільній хірургії не було в його практиці, зокрема на грудній клітині. Це було дуже складно, я майже не був вдома. Це було дуже важко, і коли ти військовий, ти собі не належиш зовсім. Тобто ти не можеш там планувати щось, там відпочинок, щось це. Ти повністю, ти не знаєш, чи будеш ти завтра у Запоріжжі чи в іншому місті. Це не те, що там когось прооперував, пішов домой, забув. Це робота 24/7, це дзвінки з. Зіткнення 24/7 і вночі, кого вивезти, куди вести, що робити і все таке інше. Юрій каже, разом з командою постійно вчаться, оскільки поранення бувають різні. Ми працюємо не лише з пораненнями і травмами, а і військовослужбовці також хворіють на загальнохірургічні хвороби. Ми маємо справу з вогнепальними пораненнями, це мінне поранення, це кульові поранення. Це також травматична ампутація, на жаль, кінцівок. Працювати набагато простіше в медзакладі, бо є все необхідне обладнання і достатньо часу для надання допомоги, зазначає Юрій. Найважчою була операція, згадує лікар, черевної порожнини. Влітку було поранення нижньої порожнистої вени. Пораненого привезли до нас з тампонами у животі, і ми вже по ходу зорієнтувалися, що в нього пошкоджена нижня порожниста вена. Все для нього закінчилося добре. Цьогоріч, 27 березня, президент України Володимир Зеленський нагородив Юрія Міхеєва орденом Данила Галицького. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.